Мої вітання, шановні телеглядачі. Триває прямий ефір на громадському інтерактивному телебаченні. Одразу хочу нагадати вам, що нас можна дивитися в кабельній мережі Аверса та Волі, а також на нашій Фейсбук-сторінці і на нашому Ютуб-каналі. Традиційно закликаю вас підписатися на них. Ну і також нагадаю, що ви теж маєте можливість долучатися до нашого ефіру за допомогою наших месенджерів Viber або Skype, або можете набирати на мобільні, які ви будете бачити протягом нашого ефіру на нашому інтерактивному столі. Тож, якщо ви є свідками якоїсь цікавої, надзвичайної події, якщо ви хочете розповісти ту чи іншу ситуацію, не соромтеся, телефонуйте, і ми обов'язково надамо вам можливість вийти в ефір і поспілкуватися з нами. Ну, а далі в нашому ефірі з'являється Надія Мартиненко, підприємець, флорист і власниця квіткових магазинів. Отже, пані Надію, добрий вечір, чуєте нас добре, та можемо починати наше спілкування? Так, добрий вечір. Отже, пані Надія, хочу розпочати наше все-таки спілкування та з такого запитання та стосовно підтримки нашого підприємництва та з боку держави. Ви як власниця квіткових магазинів, чи відчули ви цю підтримку, та як ви взагалі ставитеся до цього карантину, до цих заходів, і на вашу думку, як це може довго ще тривати? Добрий вечір ще раз. Ну, по-перше, напевно, підтримки ніякої я не відчула, але дякувати Богу, знаєте, що ніхто просто не заважає, і на даний момент чуть-чуть забулися про нас, про те, що треба десь щось когось чіпати, щось штрафувати, щось десь нагадувати. Мені здається, що дякувати Богу, що ніхто нас не чіпає. Що відносно карантину, ви маєте на увазі, чи це довго продовжиться? Так. Ну, я не знаю. Ви ж бачите, що це, власне, світова проблема, а не тільки нашої держави і, зокрема, нашої Волинської області. Це ж світова проблема, до якої ніхто не був готовий в світі. В Європі, в Китаї, в США. От я не знаю на рахунок того відносно довго, недовго. Я не знаю. Мені здається, як влада вирішить, так воно має і бути, тому що все, що не робиться, то робиться на краще. А як далі буде з нашим бізнесом, теж невідомо. До речі, про ваш бізнес, чи можете ви розказати детальніше, в чому він полягає і які його головні, так би мовити, функції? Флористичний бізнес, він, в принципі, назвати його бізнесом то важко, тому що це дуже важка праця як бізнесова справа. Як флористика, як творчість, це дуже чудово, прекрасно, надихає позитивом, гарними емоціями і всім прекрасним. Але як бізнесова сторона, то вона й завжди було, та тут завжди було важко, і в хороші часи було важко, тому що маєш працю і працюєш живими квітами, і тут ніколи не вгадаєш, підуть вони, не підуть, буде гарний настрій людей чи гірший. Відносно сьогоднішнього дня, так, на сьогоднішній день, яка картина? Я абсолютно налаштована позитивно в тому плані, що просто я сприймаю це все з позитивом і з волі Божої, так? Як є, так є. На що ми заслужили, те ми і маємо. Відносно того, чи замовляють люди квіти, ну то скажу так. Наприклад, перших, напевно, 10 днів, можливо, там тиждень перший, то так було все дуже так тихенько, так, знаєте, страшно. Більше того, навіть я вам скажу, я, наприклад, особисто я перша в нашій тут, на нашій стороні, так, ну, Волинський, Володимир Волинський, закрила свої магазини на карантин. Ну, по тій причині, що в дійсності мала дуже багато людей, знайомих і родичів, які жили в Італії, і бачила, і чула, скільки людей верталося до нас, і от через наші границі, тим більше наші міста на границі з Польщею. Тому ще, мабуть, числа 12 квітня я вже закрила свої магазини на карантин, тому що була дуже, як вам сказати, налаштована до того дуже серйозно. От. І
перших 10 днів, напевно, то так все було дуже тихенько. Так люди не знали, що думати, що планувати, як себе поводити. Але потім по чуть-чуть мені здається, що якось люди позитивно налаштовані, тому що і святкують, не святкують дні народження, так? Вони мали робити якусь забаву, якусь, як то кажуть, указію, так? Але немає можливості. І тому люди звертаються в смс-повідомленнях, в інтернеті шукають номер телефону, щоб до їхніх рідних доставити квіти. От, власне, це на сьогоднішній день, ну, я виконую. Довго думала, приймала це рішення, робити, не робити, ризикувати, не ризикувати, але, зрештою, люди дуже багато просили, зверталися, і от взялася я за таке діло, роблю свої флористичні букети і композиції людям на доставку. Тобто в салон, в свій квітковий магазин я не відчиняю, не пускаю, він абсолютно зачинений, але доставити букет я можу. Ну, це таке моє. Моя така позиція. Ви перейшли, все-таки перейшли, перевели свою роботу в онлайн, так, правильно я зрозумів? Ну, я вам скажу, вона завжди була в онлайні. Вона завжди, напевно, останніх років 4, можливо, і 5, коли вже почалась і в нас війна, після 2014 року, коли був оцей наш такий жахливий скачок валюти, а наші квіти так само вони залежать від валюти, тому що ми працювали з квіткою з Голландії, з Еквадору, з Кенії, з Італії, і тому наші всі закупки вони йшли по валюті. Та? І коли був скачок євро з 10 до 30, от тоді було дуже важко людям донести і доказати, що ну, власне, ця квітка стільки коштує. На сьогоднішній день відносно того, що працювали в онлайні, так, дуже багато моїх клієнтів, які, власне, були моїми, як би вам так простіше сказати, живими, так, жива черга, вона відійшла в інтернет. Чому? Тому що дуже багато наших людей поїхало на заробітки за кордон. Особливо останніх 3-4 роки дуже багато. Можливо, ми так не відчуваємо це, не бачимо. Це так ніби десь там далеко, але насправді це так у нас є. В дійсності дуже багато молоді було в Європі, за кордоном, на тих, власне, заробітках. Тому я давно вже працювала онлайн, тому що мої клієнти мені писали: «Надя, будь ласка, треба доставити туди-туди такий-то букет. Надя, привітай мою маму, Надя, привітай мою кохану». Ну, тобто, ви розумієте, я давно працювала так, але, власне, зараз це ну, більше стало замовлень в дійсності в інтернеті. От з'явилися кадри, там можна було в інтернеті їх побачити, та із Нідерландів, де ми бачили просто гори цих квітів, які не йдуть на експорт, та так само викинуті цибулинки, були різноманітних тюльпанів, там гіацинтів, крокусів. Та, то на даний момент розкажіть, ви все-таки працюєте та з іноземними квітами, чи ви вирощуєте свої, та і якщо так, як вам це вдається? Насправді так, ці кадри всі побачили, це було дуже важко, і ця ситуація була неминуча, тому що ну, в дійсності, ви ж розумієте, що цей квітковий бізнес, він такий був налагоджений як годинничок, так? Він тікав. В Голландії вирощувались квіти, звозились туди на аукціон квіти з Кенії, з Еквадору, з тієї ж Італії. І вже, відповідно, з Голландії за аукціону везлися квіти до нас. Там будь-якими способами, або літаком, або ж це були фури машин. Це важко було дивитись на це все, як дійсно там пропадав цей труд, так? Люди працювали, люди вирощували, люди вкладали, люди на щось надіялися. Але знову ж таки, як я казала, ніхто не застрахований був від цієї ситуації. Відносно того, що робиться сьогодні в нас на ринку, ми
працюємо з своєю квіткою, з українською. Нарешті ми її полюбили, нарешті ми до неї дійшли, і нарешті вона в нас має своє місце, так? Місце, де вона має бути. Завжди було важко визнавати той факт, що українська квітка чуть гірша, та, за голландську, менше стоїть, немає таких гарних кольорів, але ми маємо те, що ми маємо. Маємо деякі кольори, маємо деякі сорти, ми з ними працюємо. Так само відносно мене, відносно нашого сімейного бізнесу, деякі позиції ми вирощуємо в себе на плантаціях, але вони знову ж таки сезонні. Ми не маємо теплиць, ми не займаємося тим так масштабно. Це просто так для себе, для душі, для своїх двох магазинів в сезон якісь добавки, якась лаванда, лілія, деяка троянда. Це дуже мало, але насправді цим займається мій чоловік. Вам так скажу по секрету, я його надихаю на те, щоб він мені то вирощував. Він мені тільки привозить в таких відерцях і кажу, так, коханий, треба більше, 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 більше. Наразі воно в мене все якось так гарненько йде, ну, нормально, нормально. Дякувати Богу, такого аж, щоб я сіла і плакала, ну, такого немає. Та просто, напевно, я така людина, що я на все налаштована позитивно. От маємо те, що маємо. На що ми заслужили, те ми маємо. По чуть-чуть, як Бог дасть, так і буде. Ну і ви згадували про українську квітку, тато, все-таки яку квітку найбільше вирощують в Україні, та, чи це дійсно сезонні квіти, чи є в нас в Україні якісь теплиці, та, і де вони знаходяться, та, де, і що вирощують, це якісь гвоздики, та, і цікаво, який попит, що найбільше люблять українці от, в часи карантину, та, коли немає ось можливості доставити ці квіти з Нідерландів, та, і це тюльпани, та, чи якісь інші, розкажіть, будь ласка. Ну, дивіться, насправді в Україні завжди вирощуються троянди. Є декілька таких, як вам можна це пояснити, ну, таких державних, так, таких не державних, а гарного масштабу теплиці, підприємства, які вирощують, і от, власне, по Україні вони розходяться, ці квіточки. Це є Асканія, Тандем, такі фірми, які є в Дрогобичі і в Києві. Є такі підприємці, які місцеві, близенько, там, допустимо, близенько до моєї області, та, до мого міста, там, в місті Червонограді, біля Львова. Є такі підприємці, які просто для себе, для душі вирощують ці квіти вже там 10-15 років, може хтось 20 і 30. Є такі в мене один колега, який займається цими теплицями. Власне, що вирощується в Україні? Троянди, альструмерія, така дуже гарна квітка. Вона дуже довго стоїть, якщо вона наша вітчизняна, бо, власне, голландська набагато гірша, ніж українська. Українська альструмерія чудово стоїть. Кали вирощують у нас, лілії вирощують. Те, наприклад, що є сьогодні, на сьогоднішній день, в квітні місяці, це троянда, альструмерія, кали і ірис. Це все, що у нас є. Ну, можливо, ще якісь будуть тюльпани, тому що вже перші тюльпани відійшли, всі їх, в принципі, готують до 8 березня. 8 березня вже у нас пройшло, тому, я думаю, вже тюльпанів у нас немає. І наступає вже помаленьку, десь, можливо, за тижня 3, можливо, місяць, вже буде дуже гарна квітка еустом. Теж дуже багато людей її люблять, і вона гарно стоїть. І ви знаєте, саме, власне, недавно на думці зловила, що втомилася робити те саме в салоні, тому що, ну, немає як розігнатися наразі. Ну, є троянди, галузкові троянди, це такі дрібненькі троянди на гілці, і ельструмерія, і все. Наразі чогось такого цікавенького немає. Але мені здається, що ближче до Великодніх свят все ж таки якусь одну фуру до нас пустять з Голландії, так що будемо мати трошки екзотики. То так.
Стосовно все-таки вашого флористичного бізнесу, та яким чином ви робите ці букети, та які взагалі треба мати знання, якості для того, щоб от готувати ці квіти для продажу, та щоб клієнти були задоволені, і на що ви перш за все звертаєте увагу? Ви маєте на увазі сьогодні чи взагалі? Взагалі, та звичайно, взагалі. Взагалі? Сьогодні ви згадували те, що не зовсім великий вибір, та й можливість. Не зовсім великий вибір, так. Але я вам скажу, зараз люди і клієнти стали дуже такі, знаєте, дуже позитивні. Як керуюся? Наприклад, якщо я отримую замовлення, так? Якщо я безпосередньо знаходжусь на роботі, коли можемо мати так контакт з людьми, коли я бачу... Алло? Так, там ми вас чуємо, просто зникло зображення, але поки ми вас бачимо вже. Будь ласка, продовжуйте. Так. Якщо я безпосередньо на роботі, власне, в салоні, і бачу, приходить клієнт до мене, я вам чесно, відверто скажу, це якось внутрішнє таке вже в мене відчуття. Я вже просто по людині бачу, що... Ви знаєте, яку він візьме квітку, так? Можливо, він візьме квітку, можливо, він візьме 3, можливо, він візьме 101, можливо, він хоче щось дуже маленьке, але екзотичне, а можливо, він хоче щось дуже широке, але дуже дешеве, розумієте? Тобто, зі всіма людьми потрібно знаходити контакт, але візуально чомусь я вже свого клієнта відчуваю. Я знаю, що йому треба. Я вже бачу, куди і що, як, що йому подобається і куди його направити. І тоді... Чому я завжди кажу, так, і дівчаткам своїм флористкам кажу, і собі переконую собі в одній істині. Тим ми, люди, відрізняємося від всіх інших, що ми вміємо вести діалог. Діалог. Саме просто. Ти виясняєш людину, що людина хоче, що їй подобається, на яку суму клієнт розраховує, яка подія, чи це 50 років там ювілей, чи це дівчинка 18 років, чи це ще якась романтика, чи це має бути просто якесь побачення. І коли я вже розумію суть, де будуть мої квіти і що вони будуть собою символізувати, тоді я починаю робити. Розумієте? Якщо я запропоную людині, там молодому хлопцеві, який йде на побачення з дівчиною, там букета в 1,5 метри, то це буде не файно, і він йому буде не гарно з ним ходити, і дівчині буде не гарно, мені буде неприємно, що я це запропонувала, так? Тому я спочатку виясняю причину, подію, якусь оказію, і тому пізніше я виясняю стиль, який хоче клієнт, що люблять, туди, де він йде, щоб це догодити, щоб, розумієте, все йде якось з любові, з душею, з теплом і, напевно, з великою увагою. От так. Все-таки стосовно ось різноманітних паперу та обгортків для букетів, як ви ставитеся до того, і яким чином ви його добираєте, та розкажіть, чи є якісь тут секрети в цьому плані? Взагалі, це дуже цікава тема і цікаве питання для мене, тому що воно якраз є актуальне до відкриття нашого бізнесу. Так? Там десь, наприклад, 9 років тому назад, в тому місті, де я живу, в місті Новолинську, на той момент в дійсності не було квіткових магазинів або ж салонів, де використовувалася якась цікава упаковка. Якось так люди звикли там ще з 2000-х років, що, напевно, можна замотати ці троянди якось такою сіточкою, посипати такими блискавками, це все целофанчиком, приморочити, заморочити, підкрутити і все. І от якось в один момент мені прийшла така думка, що немає такого в нашому місті, щоб мені сподобалося. Я не хочу образити своїх колег, аж ніяк, просто на той момент це було так. Це так було актуально, стильно, і в принципі люди це хотіли і купували. Але якийсь момент в 2012 році, така собі Надя захотіла зробити в Новолинську альтернативу. Так? І поїхала на флористичні курси. Перші ази, звісно, я взяла в флориста професійного, яка мені виклала, яка показала всі ази. Але кожного року я якось добирала все до свого стилю і до
до свого бачення і все ж таки до свого смаку. Наприклад, дуже часто використовую якісь природні матеріали. Дуже люблю восени мох, різноманітні гілки, всякі вінки з різних цікавих з лози, з верби. Робити там якісь такі свої, знаєте, цілий такий малюнок в букеті. Теж відносно, що цікаво людям взяти в руку. Наприклад, є такі клієнти, що вони абсолютно не люблять упаковку. Чи вона буде декоративна, чи вона буде натуральна, чи вона буде просто технічна, вони її просто не люблять і не хочуть відчувати в своїх руках. Тому така людина завжди вибирає букет без упаковки. Але на сьогоднішній день, вже на 2020 рік, серед флористів, я думаю, Європи і не тільки Європи, до речі, прийшла вона до нас ця така мода, просто вона вірвалася, не знаю, флористичний світ, просто от таким штурмом вірвалася з Кореї. В Кореї почали виготовляти таку дуже цікаву упаковку, яка нагадує ні то папір, ні то целофан, але вона дуже приємна на дотик, і вона дуже гарно лягає на квіти, і її можна ставити у воду, вона не розмокає. Оце на сьогоднішній день вона найактуальніша, найприємніша, там дуже гарні кольори, пастельні, вони дуже такі ніжні. І на сьогоднішній день, в принципі, якщо брати в моїх салонах, ми використовуємо цю кальку. Тому що вона якась така, ну, дуже цікава і природньо виглядає, і вона додає такий шарм букету. Тому що вже на сьогоднішній день, на 2020 рік, прийшла така тема, як упакування букету, воно йде як частина цілої композиції. Раніше упаковка вона була просто ніби технічною і допомагала щось підкріпити, зв'язати. А тепер це йде як частина флористичної композиції, так що ми тепер сміливо використовуємо гарну цікаву упаковку. Є дуже часто звичайний папір, люди люблять просто от самий звичайний крафтовий папір замотати букет, і в принципі всі квіти дуже гарно в ньому виглядають. Це відносно упаковки. Я вас не бачу, мені так сумно. Щось я вас не бачу. Ми вас бачимо. Отже, пані Надія, ще хотів запитати стосовно все-таки ваших секретів, та чи можливо продовжити так термін зберігання цих квітів, які людина отримує в подарунок. Що для цього варто зробити? Та і чи можете ви поділитися ось такими секретами? Звісно, дивіться. Дивлячись, знову ж таки, як які квіти. Наприклад, якщо ми візьмемо такі квіти, як хризантема, або ж ця сама альструмерія, що я вам про неї розповідала, що вона вже буде в нас, вже вона в нас цвіте в Україні, так? Ці квіти стоять дуже довго при тій умові, якщо вони свіжі. Якщо вони свіжі, їх придбали безпосередньо вже в магазині в Україні свіжими. Просто один секрет – прийти додому, підрізати їх на 1.5 сантиметра і поставити в воду. Якщо ж це, і, до речі, дуже часто потрібно міняти воду, якщо ви хочете, щоб квіти стояли довго, воду треба міняти кожен день в вазі, кожен день. Якщо, наприклад, це троянди, обов'язково їх треба додому принести, підрізати на сантиметрів 3-4. Знову ж таки, беремо водичку, можна тепленьку, холодну, кому як вийде, завжди квіти ставлять в поспіху, поспішаючи. Можна до водички додати там 3 краплі самого звичайного плину для посуди. Самого звичайного плину для посуди. Що він робить? Він вбиває бактерії. І бактерії в воді не розмножуються дуже швидко, відповідно вони не травлять квітку. І обов'язково потрібно, знову ж таки, в трояндах міняти оцю водичку кожен день і підрізати квіти кожен день. Чому? Ми підрізаємо квіти в косому напрямку, не прямо стебло, а так під кутом там, градусів 40. Ми поновляємо зріз, відкриваються судини, по яких квітка п'є воду, і тоді швидше водичка поступає по стеблу до пелюсток, і відповідно квітка стоїть довше.
От весь секрет. І ясно, якщо ми поставимо букет на палючому сонці, воно нам зів'яне. Якщо ми заморозимо квітку в зимовий період, винесемо на мороз і не запакуємо, до речі, є завжди в зимовий період така флористична, такий флористичний папір, він замотується в букет, чи безпосередньо там 3-5 троянд, чи одна, замотується плотно в цю квіточку, щоб не попадало морозне повітря. Щоб квітка не промерзла, головне. І от коли ми приносимо додому, ми обов'язково знову ж таки підрізаємо, ставимо в теплу або в літню водичку, в чисту обов'язково, і додаємо там 2 краплі плину. Ну, це такий секрет, що в дійсності воно стоїть гарно. Щоб там щось аж там, я не знаю, я чула завжди, мої клієнти кажуть, аспірин, цукор. Ну, чесно кажучи, я цього не пробую, тому що... Завжди є в салоні, в магазині, так, квіти зберігаються в холодильній камері, спеціальні такі, що там витримується температура, яка оптимальна для квітів. Я собі, якщо я беру додому, так, квіти, чи чоловік мені дарує, чи ми дітям даруємо квіти, ми обов'язково беремо такі квіти, щоб вони довго стояли. Ну, це, знову ж таки, ця ж хризантема, альструмерія або еустома. Троянди, вони завжди менше стоять, ніж ці квіти, що я кажу. І, так що... пані Надії, ви вже майже 10 років в цьому бізнесі, та? Чи можете порівняти, як змінилися смаки, уподобання і вимоги волинян та до квітів, та? Чи можливо, чи є такі квіти, які, наприклад, до яких вже втрачений інтерес у порівнянні з 10-річною давниною? Що вимоги клієнта змінилися дуже, ну так от просто як з ніг на голову. Але чому? Тому що і була гарна пропозиція. Ну, я, наприклад, говорю так про свої магазини. Наприклад, коли ми відкривались 9 років тому, то ми працювали тільки з голландською квіткою, з Еквадором, ми займалися екзотикою. Так, ми отримували там різні хаміліаціуми, гортензії, анемони, рунулкулуси. Ну, такі дуже цікаві квіти, які в дійсності, ви уявіть собі, з Голландії приїжджають до нас, вони вже зрізані тиждень, та? Потім, поки вони до нас попадають, ми їх підрізаємо, ставимо на воду, і вони ще в нас стоять там тиждень, 2-3, потім ще в клієнтів стоять. Тобто, наскільки все ж таки якісна квітка приїжджала нам тоді. І ви знаєте, за стільки років, напевно, ну так, людям цікаво, людям цікаво вибирати, людям цікаво вибирати... Не просто класичну там троянду, чи хризантему, чи гвоздику, але людям дуже цікаво брати екзотичну квітку. Дуже гарно, коли є вибір, а коли його немає, то тоді сумніше. Знову ж таки, є такі клієнти, які, наприклад, до сьогоднішнього дня не признають таку квітку, як гвоздику. Як, наприклад, ти пропонуєш людині кало, так, білу калу в композиції чи в букеті. Ну, зараз, наприклад, цілі весілля оформлялися в 2019 році. Допустимо, було оформлення весілля суто з гвоздики. І там дуже гарні кольори, вони такі ніжно-фіолетові, ніжно-салатові, ніжно-рожеві, такі дрібненькі галузкові. Тобто цілі весілля оформлялися суто гвоздиками. Але знову ж таки, ми бачимо, що є такі люди, які гвоздику просто не сприймають. Вони кажуть, це для мене, от, як кажуть, день перемоги, так, там, день незалежності і все. От, бо колись на те свято носили тільки червону гвоздику. І ти хоч йому розказуєш, що це вже інші сорти, що вони дуже гарно стоять, що вони дуже витривалі, що в них дуже гарний колір, що їх можна поєднати. Ні, вони не хочуть гвоздику. Так що... Дуже багато залежить від смаків людей, хоча загалом, мені здається, помінялися, все ж таки вибирають гарніше, все ж таки вже більше розуміють, як воно може бути і стильно, як воно може бути просто, як воно може бути і недорого, і дуже гарно, все ж таки помінялися. І, наприклад, що мене ще дуже радує в моїй сфері, як вам сказати, радує, не то, щоб і радує, бо тут і така подія не дуже радісна, але все ж таки я рахую це позитивний такий рух. Наприклад,
провідна неділя, так, коли всі люди йдуть вже на проводи на Пасху, mm-hmm. після Пасхи йдуть провідувати своїх родичів, своїх померлих, і зараз ще більше і більше і більше беруть живих квітів. Тобто вже відмовляються від тих пластикових, кольорових, салатових і яскраво-рожевих. Все ж таки більшості замовляють якісь композиції з весняних квітів, або кошики, або просто там 2, 4, 6 квітів просто покласти на могилку. Ну, оце дійсності радує. І, наприклад, ми недавно говорили з дівчатами в салоні, що ми помітили таку тенденцію, що дуже багато людей приходять купувати на похорон квіти. Ми зробили висновок такий, що не в тому причина, що люди більше вмирають, а просто в тому причина, що тепер на похорони, коли люди йдуть, несуть все ж таки більше живі квіти, ніж штучні. Ну, це... Якщо говорити про похорон, то це які квіти найчастіше вибирають? Найчастіше вибирають, напевно, хризантему білу або жовту. Якщо я дивлюсь просто по клієнтах. Бо, наприклад, якщо я, то я просто раджу, що людині подобається. Наприклад, всі квіти для мене всі квіти. Але клієнти в більшості вибирають хризантему або гвоздику, або червону троянду чомусь, особливо коли хтось, не дай Боже, там молодий помре, то вибирають червону все ж таки троянду або червону, або білу. І обов'язково просять чорну стрічку. Я з ними завжди сварюся. Кажу, що не обов'язково чорну стрічку брати на похорон, тому що людинка вже померла, вже її душа пішла на інший світ. Що з іншого боку, це і печаль, але це і радість, тому що ну так Господь зробив, що людини вже немає. Давайте я вам щось зроблю гарне, давайте вам. Ну і якось так трошки їх переконую, тому що сама, от, чесно кажучи, трошки проти чорних стрічок на такі події. І якось помаленьку людей на такі нейтральні перевожу, знаєте. Ну, це просто моє таке бачення, але вони мене слухають. Ну, свого часу так досить популярні були такі квіти, як гербери, та вони зараз не є популярними, чи взагалі є вони? Які квіти? Гербери. Гербери? Гербери, чому? Вони завжди є, вони є в наявності, але знову ж таки, наприклад, якщо брати моїх партнерів, в кого я беру ці квіти, вони вирощують в Кузнецовську, місто таке на Рівненщині. Я не знаю, чи зараз вони вирощують, тому що щось трошечки були в них якісь збої на теплицях, і чуть вони стали гіршої якості. Але я думаю, що це тимчасово було, наприклад, останніх цих півроку. Я думаю, що все в них помаленьку налагодиться, і знову ж таки в них буде дуже гарний продукт, бо насправді дуже гарні квіти, і, чесно кажучи, кожного дня вони також є в наявності, але зараз, мабуть, в зв'язку з карантином, то трошечки в них там якісь пішли перебої в поставках. Але так вони завжди є в Україні, і вони є дуже гарні кольори, є дуже гарний вибір, є дуже гарні сорта. Ці гербери є, завжди вони є. Їх можна поєднати також з якимись ніжними квітами, з дрібними, або ж є такі клієнти, які люблять просто 3 штуки або 5 з зеленим листям і, знову ж таки, з тою корейською упаковкою. Так що ця позиція тут завжди є. І, пані Надія, все-таки хочеться почути від вас поради та нашим глядачам і всім потенційним клієнтам та квіткових магазинів. Якщо ти йдеш вибирати квіти, на що варто зважати при виборі, та чи варто довіряти порадам фахівців та флористів, чи зважати все-таки на свою думку, на свої вподобання, ну і як вибрати ті, що дійсно якомога довше будуть стояти? Ви знаєте, ну мені здається, наприклад, є такий момент, як постійні клієнти. Так, от є постійні клієнти, є потенційні клієнти. Ясно, що ми завжди, як флористи, як власники, я і мої колеги, так, допустимо, там флористи і власники квіткових магазинів, ми завжди стараємося, щоб потенційний клієнт став нашим постійним клієнтом. Так, тому мені здається, на сьогоднішній день флорист
на сьогоднішній день. Він же трошечки навіть відіграє таку роль, знаєте, як, наприклад, особистого порукаря, особистого там візажиста, особистого, ну, я не знаю, дівчата ходять в салон манікюр, педикюр, там, допустимо, дозволяють, так, і доручають себе комусь одному, так, якомусь одному фахівцю. Так само і флористика. Наприклад, якщо взяти особисто мене, мені дуже просто працювати з постійним клієнтом. Але знову ж таки, якщо є потенційний клієнт, який прийшов, так як ви кажете, як вибрати квіти чи довіряти фахівцю. Якщо він буде знати мене, буде знати мої роботи, він буде довіряти мені і буде чути мене. Наприклад, я закликаю там своїх колег, так, своїх колег, флористів, ті, які люди, які займаються квітами, завжди постійно чесно говорити з клієнтом, чесно, просто признаватися йому. Є такі моменти, що в дійсності до мене приходять і хочуть, от показують, я хочу цю квітку, я от хочу, я питаю, подія, яка подія, куди ви йдете, для чого воно? І я розумію, що потрібно, щоб ця квітка простояла не 3 години, так, а щоб вона простояла 3 дні, тиждень, 10, і я пропоную. І я кажу, ви мене вибачте, будь ласка, але на сьогоднішній день я вам не раджу брати ці квіти, я вам раджу брати квіти, ну, допустимо, от з цієї полички, тому що вони є свіжі, вони дуже довго стоять. Якщо, наприклад, клієнт приходить і йому не попадається такий консультант совісний, та він має сам собі оприділитися, подивитися на свіжість квітки. Ну, наприклад, якщо це троянда, то бутон має бути дуже такий, знаєте, пелюсточка має бути дуже вгору піднята, не має бути ніяких цяточок, не має бути ніяких скручених моментів, там якісь там скручені пелюсточки сухі, або ж таки не має бути ніяких похилостей. Квітка, бутон, він завжди свіжий, тверденький, акуратний і, знаєте, такий має насичений колір. Наприклад, на трояндах є такі маленькі пелюсточки, які обгортають бутон, і вони такі невзрачні. От якраз такі наявність цих пелюсточок малесеньких, воно і доказує те, що квітка є свіжа, що її ніхто не чистив, що її ніхто не скубав, того, що ці пелюстки називають, ну, в нас в народі, серед наших фахівців, називають просто рубашка. От якщо цю рубашку ніхто не обрував на трояндах, це означає, що вона дуже гарна і дуже свіжа. Якщо, наприклад, вибирати іншу квітку, хризантему, там треба дивитися на серединку, щоб вона не була жовта, щоб вона була на саму серединку квіточки, щоб вона була такого салатово-зеленого кольору. Якщо дивитись там на тюльпан, знову ж таки треба дивитися, щоб він пряменько стояв і був бутончик витягнутий вверх, і він був твердий. Ну, але знову ж таки, мені здається, що все ж таки потрібно довіряти фахівцю, і якщо клієнт не є постійним, якщо він прийшов не до свого майстра, він повинен домовитися з тією людиною, яка йому продає, що я вас дуже прошу, мені треба дуже гарне, свіже, щоб воно добре стояло. І я думаю, що на сьогоднішній день совісні моменти то є дуже важливо. Тому що совісний продавець, совісний клієнт, і я думаю, що і продавець буде задоволений, що гарно якось на квітку продав, і клієнт. От так, мої поради. І, пані Надію, ми розпочинали розмову з того, та, чи існує якась підтримка з боку держави, та, але ви кажете, що те, що їй не перешкоджає, це вже є позитивом. Та, але, на вашу думку, от, якщо дійсно затягнеться карантин, яким чином, на вашу думку, все-таки мала би держава підтримати ось підприємців, які дійсно і на себе заробляють, і платять податки, і ще створюють робочі місця? Ой, ви знаєте, мені дуже важко відповісти на це питання, тому що коли ми подивимося на країни інші, так, на країни Європи, і, там, допустимо, Франція, Італія, Німеччина, як вони допомагають, ну, і ви ж розумієте, що в нас це просто нереально. На мою думку, мені здається, що просто потрібно піти підприємцям на зустріч, власне, от якраз з податками, так, от, наприклад,
якось мені так дуже просто дивитися зі своєї сторони, тому що я долею, Господь Бог мене звів з хорошими людьми, так, допустимо, з цими людьми, де, наприклад, я орендую приміщення, ми з ними домовляємось, вони ж бачать, в якому режимі працюю я. Наприклад, оренди ми не платимо, так. Наприклад, за світло в Обленерго ми завжди платили наперед, тобто підприємці завжди купляли світло. На початку місяця ми платимо за певну кількість кіловат, які ми маємо використати, і тоді ми тільки маємо світло. Тобто і тут наперед ми проплатили. Можливо, якісь нам дотації, чи якась допомога дійсності зі сторони оподаткування. От податки, власне, вони ж ніби зараз просто звільнили з штрафів, але всіх їх треба заплатити. Мені здається, тут в будь-якому випадку потрібно сідати, думати і зважати всі моменти. Якщо брати, допустимо, мене як підприємця, я розумію, що мені було б добре, щоб мене звільнили просто в певний, я не кажу від всіх, але в якийсь певний момент, на якийсь певний відсоток від оподаткування, щоб мене трошечки відстрочили в тому, в оплаті світла. Там, допустимо, з людьми, з якими я працюю по оренді, чи по товару, чи по доставках, по своїх поставках, ми вже з ними домовляємось так, знаєте, як по-людськи. Але отут з державного боку, в дійсності, дуже хочеться підтримки неабиякої, тому що на даний момент, ну, терпець він ще є, так, позитивна якась сторона ще є, тому що ну, якось ще Бог нас тримає. Як буде далі, коли почнуть реально просто закінчуватися людей гроші, люди будуть хотіти їсти, і знову ж таки, я розумію цей момент, що буде такий момент, що буде людям не до квітів. Так. Щоб бути людям не до манікюру, так, тому що все ж таки квіти вони є в якійсь сфері, ну ніби подібні, так, на сферу обслуговування. Людям, наприклад, буде вже не до ресторанів, так, там не до кав'ярень. Це все є наш той маленький і середній бізнес. Ну тут я, ви знаєте, я чесно, я поради ніякої не можу дати. Що би я хотіла, я вам сказала, я б хотіла в дійсності якісь такі моменти дуже, дуже лояльні до оподаткування, до оплати за електроенергію. Наприклад, зі своїми дівчатами, з тими, що в мене на роботі, я постійно підтримую зв'язок. Ну, вони зараз не працюють, вони в відпустці, але я їм завжди і морально їх допомагаю, їм і матеріально їм допомагаю, тому що я розумію, що люди без зарплати вони довго не протягнуть, але в нас дуже хороші відносини, тому ми якось тримаємося. Знаєте, один одному допомагаємо. А далі, ну, треба, щоб хтось більше про нас думав. Щоб ми просто вижили в цій країні, щоб, знаєте, не здалися. Але мені здається, що саме головне, щоб ми всі були здорові. І я розумію, що зараз, напевно, державі не до таких моментів, хоча, можливо, вже треба про це все думати. Головне, щоб ми всі були здорові, щоб наші люди в дійсності дотримувалися цього карантину, якого потрібно на сьогоднішній день, щоб на майбутнє все якнайшвидше закінчилось і щоб всі працювали в своєму постійному ритмі. Отак. І пані Надія, якщо ще говорити про карантин, та чи дав він вам можливість займатися, можливо, якимись своїми справами, хобі, та і як ви на що ви витрачаєте цей час? І цікаво, яким чином до цього карантину поставилися ваші діти, та чи вони мають можливість більше бавитися, забавлятися, та чи навпаки, вони, можливо, вчаться онлайн, і як вони ставляться до цього? Ну, дивіться, карантин, як на мене повпливав карантин? Взагалі, на мене карантин повпливав дуже позитивно. Ну, я просто така дуже позитивна особистість. Я взагалі завжди жила такою позицією, що раділа от кожну мить, кожну секунду, кожну... Я не відносилася до тих людей, що, допустимо, казали і мали таке переконання, якщо я не рухаюсь вперед, то я деградую. Ні. Я так не вважала. Я вважала, що якщо я не рухаюсь вперед, значить я маю ту мить, якою я живу в цю секунду.
це не означало те, що я лінувалася, чи я не ставила цілі перед собою, чи я не розвивалася. Ні, я навпаки, я родила одну дитину, другу, третю, відкрила один салон, інший. Займалася спочатку тільки продажем безпосередньо в салонах, потім відкрився онлайн, там, онлайн можливості для продаж, так? Тобто на сьогоднішній день умови карантину для мене є просто кайфові. От чесно, я якраз та людина, яка ловлю кайф від карантину. Тому що, ну що він для мене дав? Ну, наприклад, в дійсності я більше вдома з дітками. Ясно, що їх троє, ну, старшенька трошки в бабусі перебуває на карантині, тому що там шостий клас, і бабуся допомагає, вони цілий день, просто цілий день в уроках. Я ще ж трошечки на роботу вибігаю, тому немає такої можливості, займаюся з меншою дитиною. Завдання другий клас нам вчитель скидає на Viber, і ми вже пояснюємо матеріал і робимо домашнє завдання. У мене є ще третій синок, як ви питаєте про дітей, як вони до того поставились. Оцей кайфує найбільше, що мама вдома, що тато вдома, що сестричка вдома, і він здоровий, і йому не треба йти в садок, що є вихідний і є робочий день, він це знає, він це відчуває, йому не треба йти. Тому ми отримуємо, наша сім'я отримує від того тільки позитивні емоції. Ясно, що ми вже і засиділися, що вже хочеться і з друзями побачитися, вже хочеться трошки вдихнути того повітря. Але на сьогоднішній момент просто кайф. Я не знаю, можливо, із-за того, що я всі моменти сприймаю так, тому що в якийсь період часу був такий момент в житті, що ти наприклад, я знала, що є найгірше в житті. Найгірше в житті це є так заглянути в очі смерті, розумієте? От коли ти розумієш, що може бути смерть, оце є найгірше. Це було не зі мною, це було з нашою старшою донькою. І коли був цей момент, він є переломний в житті. Коли ти розумієш, що є найгірший момент в житті, який може статися, тоді всі інші моменти є просто в кайф. Вони є просто подаровані. От ми живемо, ми дихаємо, ми спілкуємося, ми їмо, ми спимо, ми граємось, ми робимо уроки, ми приймаємо замовлення, ми от спілкуюся з вами, так, якісь події, якісь розмови з друзями. Більше на дивані лежимо, більше відпочиваємо, більше можемо щось цікаве почитати. Тому це є позитив. От так. Що від нас вимагається? Щоб ми були всі вдома, щоб ми дотримувалися гігієни, так? Щоб ми стерилізували там свої руки, щоб ми в масці виходили. От це від нас вимагається. Все, люди добрі, сядьте, посидіть чуть-чуть. Вам багато вас не просить, трошечки, будь ласка. От нам потрібно це все зробити, це все дотриматися, і буде все так, як завжди, буде все в кайф. Ну, якщо хотів би запитати вас стосовно якраз навчання онлайн та або дистанційно, наскільки, на вашу думку, воно є ефективним, та і дуже багато батьків скаржаться, деяких батьків навіть бачимо в інтернеті такі психологічні зриви через ці завдання для дітей, які отримують вони по Вайберу, та як ви ставитеся до того, чи дійсно наскільки перевантажують дітей вчителі під час ось нібито карантину, та, але попри те, діти мусять навчатися. Ну, дивіться, відносно, я з вами згідна, з одного боку так є. Наприклад, якщо брати дівчинку та шостий клас, ну, чесно кажучи, така печальна історія, тому що, мені здається, до цього ніхто не був готовий, розумієте? Наприклад, якщо якісь брати школи англійські, так, як коли люди вже працювали в онлайн-режимі, вони мають якусь певну систему і певну схему викладу інформації. Якщо взяти загальноосвітню школу, ну, наприклад, наші вчителі, що вони задають шостий клас, ви ж розумієте, що на державному рівні є закон і є система викладання безпосередньо дисциплін в певні години. Так, допустимо, зараз у нас біологія, історія, українська мова, література. В цей момент наші вчителі створюють якісь свої групи в Вайбері, будь-де, і скидають свої завдання, свої самостійні роботи.
тут переповняється там сайт, вони не можуть, допустимо, в такій-то годині треба дитині скинути виконане завдання, вона не може цього зробити, тому що по помилці цього ж самого сайту, тому що він перезагружений. Ця дитина пише, старається, пише вчителю, там, допустимо, вайбер, в особисте повідомлення, і вчитель принциповий не приймає. От тут саме головне, отут момент, що до цього ніхто не був готовий, ні вчителі, ні батьки, ні діти. Але знову ж таки, коли є людяність в людини, коли є якась відповідальність, та, якесь там добро і те ж саме поблажливість, воно є. А там, де люди стають, я не розумію, там, де вони стають принциповими, там, де вони стають просто негативно налаштовані, ну, от так діти і сприймають ті предмети, я вам чесно скажу. Відносно того, другий клас, доця в мене, та, що я займаюся з нею цілими днями уроками, так? Ну, багато, але знаєте, чому багато? Тому що, ну, як раніше ми робили? Ми ж робили домашнє завдання вдома, так? Нам задавали, ми робили, там, дитина сама виконала домашнє завдання. Тепер я повинна пояснити дитині дисципліну. Ну, ми сідаємо, поясняємо. Нам вчитель дуже гарно, наша вчителька дуже гарно скидає виклад завдань, гарні відеоуроки, гарні ссилки. З другим класом нам легше. Легше, і я бачу, що, наприклад, позитивна сторона в тому, що, наприклад, я можу більше з дитиною пописати диктанти, виправити там десь в якомусь моменті. Ми можемо більше повчити табличку множення. Тобто і тут в мене є позитивна сторона, хоча негативна теж є. Теж є, тому що трошечки печально це все. Але, знову ж таки, я думаю, що все воно піде на пользу, все воно коли-небудь закінчиться, все воно стане на свої місця і буде все чудово. Пані Надія, ще хотів запитати вас стосовно того, як мешканці Нововолинська сприймають ось ці карантинні заходи, та чи ходять вони в масках, чи дотримуються вони, наприклад, черговості в аптеках та в магазинах, та як вони взагалі ставляться до цих заходів і чи немає паніки, наприклад, в місті? Ви знаєте, ну, паніки немає, але, наприклад, в робочі дні, бо ж є дуже багато людей, так, які працюють, які не можуть бути щодня на карантині, і є такі люди, які працюють, які мусять вийти на роботу, мусять робити якийсь там певний план дій в день. Наприклад, коли я приїжджаю по місту, особисто з себе, я виходжу з дому з рукавичками, з маскою, в мене дуже багато дезінфекторів. В під'їзді один, біля дверей в квартиру входити інший, де я в салон входжу третій, в машині четвертий, чотири. Наприклад, взяти наш під'їзд, де я проживаю, дуже свідомі наші сусіди, дуже так відносяться серйозно до всього. Кожен день ми миємо, кожен день ми дезінфікуємо. Продукти, наприклад, ми списуємось знову ж таки в інтернеті, і в нас є певні моменти, коли нам привозять в двір. Ну, так цікаво, привозять нам в двір, допустимо, овочі, фрукти, молочні продукти, яйця і, ну, абсолютно все, що треба, все, рибу свіжу. Тобто є якісь певні дні, коли ми всі з сусідами так по одненькому повиходили по двоє, по троє позакуплялися, зійшли, інші вийшли. Ну, в нас двір такий дуже, дуже свідомий, де ми проживаємо. Люди на вулицях, ну, ви знаєте, різні дні бувають, але все ж таки, мені здається, інколи ж люди втомлюються і просто, вони не можуть вже сидіти вдома, вони просто йдуть. Але, знову ж таки, дисципліна в магазинах суперова, немає так, щоб в магазин заходять по одній людині, якщо в продуктовий. На вулиці черги між однією людиною 2-3 метри є, я це сама, власне, щодня я це помічаю. Дуже, дуже мене приємно вразило, дуже мене просто, я зрозуміла, що, ну, наші люди свідомі і законопослушні. Дуже мене приємно вразив
стан на вулицях в неділю, на вербну неділю, коли був дійсно вихідний, коли нічого не працювало, коли всіх закликали побути вдома, люди цього дотримувалися. На вулицях не було ні машин, ні людей. В неділю і в суботу ввечері, і в неділю цілу неділю були пусті міста, тому що я була і в Новолинську, і в Володимирі-Волинському. Навіть я десь в своїх соціальних мережах це висвітлювала в сторіс, тому що для мене було дуже дивним побачити такі пусті вулиці. Мене це дуже приємно здивувало, що в дійсності тоді, коли не треба було людям нікуди йти, бо був вихідний день, вони реально сиділи вдома. Це було, по-перше. По-друге, ну, напевно, останній період, я не пам'ятаю, 3-4 дні тому наш перший мешканець помер від коронавірусу, 72-річний чоловік. І він от якраз мав дуже багато контакту з людьми. І я не знаю, скільки на сьогоднішній день підтверджено коронавірусу, але точно знаю, що він мав контакт з 84 людини. Отак він мав, тому ці всі люди на ізоляції. Тому мені здається, що і в нашому місті так трошечки люди вже серйозно задумались на цю за цю проблему і сидять вдома, бережуться. Ну, не знаю, чи надовго витримки вистачить цих людей, але поки що, ви знаєте, поки що бережуться. Ну, як ви гадаєте, ви згадували про те, що на вербну неділю все-таки люди сиділи вдома, та, як правило, а яка, думаєте, ситуація буде на Великдень, та, і також чуємо заклики і від митрополита Київського Епіфанія, та залишатися вдома, як ви ставитеся до цих закликів, чи дійсно варто сидіти вдома? Ну, я ставлюся дуже позитивно, я вам більше того скажу, у мене в родині двоє священників. Один мій чоловік, а інший мій брат. І от якраз мій брат, він має таку малесеньку парафію в селі тут біля Нововолинська. Він дуже такий хороший, простий священник, який просто обожнює свою паству, обожнює своїх бабусечок, бабулічок. Він кожного знає, до всіх йде, зі всіма поговорить. От для нього, власне, болісним було прийняти це рішення, як же буде Пасха. Але я знаю, що він точно щось там дуже таке цікаве придумав, що вони будуть святити Пасхи, по-моєму, в суботу ввечері, і він буде просто підходити під кожен двір, просто щоб люди навіть не пересікалися. А можливо, навіть і того не буде, тому що я знаю, що вони закликають все ж таки дослухатись свого керівництва і блаженнішого Епіфанія, побути вдома, подивитись службу в інтернет онлайні. Якщо не буде змоги посвятити Пасху, мені то добре, мені повезло, так? У мене є той ксьонц, який посвятить. Але якщо буде такий момент, що не повезе, нічого страшного, достаньте свячену водичку, саменьки собі скажете молитвочку, посвятите Пасху, поїсте. Ну, головне, мені здається, головне дуже жива віра, і віра в Бога, віра дійсно це свято, в Воскресіння Христове, оце є головне. Не є головне, не можна робити катастрофу, що Пасха буде не посвячена. Ви можете зробити це самі вдома. Ну, я в цій справі в дійсності некомпетентна. Ви знаєте ці всі нюанси, ви всі читаєте, ви всі люди розумні, всі люди мудрі, кожен для себе якісь висновки зробить, але те, що треба бути вдома, треба бути вдома. Не можна йти, не треба наражати на небезпеку себе, інших, друзів, будь-яких прохожих людей. Побудьте вдома, подивіться ту службу, почитайте якесь Слово Боже, зробіть якусь добру справу, візьміть, в кого є можливість, Приват24, перешліть якісь бабусечки на карточку, 100, 200-300 гривень, хто може менше, хто може більше, хто просто подзвоніть до стареньких, привітайте свято. Ну, тобто, є дуже багато хороших справ, які ми можемо зробити вдома, не виходячи з дому, в онлайн-режимі, розумієте? Ну, і наостанок, пані Надія, все-таки хочеться поговорити з вами про ваші плани, та і що ви плануєте після карантину? Зараз дуже багато людей щось задумали, та чи планують саме почати після карантину, чи почати нове життя, та чи почати якийсь новий бізнес чи нову роботу. Які у вас плани, та і чи взагалі ви задумались про те, яке буде життя після карантину?
Ой, звісно, я задумувалась про те, про життя, яке буде після карантину, тому що я, так як і всі люди, розумію, що все так, як було, так не буде. Це однозначно. Щоб ми ж розуміємо, що світова економіка, вона рушиться. Що вже будемо говорити про нашу державу? Тим більше нас троє діток, і їх треба кормити, так? На сьогоднішній день... Все ж таки, думки, що я розділю своє майбутнє з флористикою, в мене немає. От для мене флористика це є моє життя. Та? Наприклад, якщо взяти відносно там салонів та приміщень всього і бізнесу, який працював там як годинник, так як буде він далі працювати, знову ж таки, я цього не можу сказати. Будемо старатися виживати, знову все ставити на ноги. Але якщо буде щось таке вже аж таке глобальне, та що ми вже не зможемо цього робити, ну що ми зробимо? Ми поїдемо на дачу, посадимо картоплю, буряк, моркву. Подружимося з тими сусідами, які мають корову. Будемо мати, у нас, до речі, є свої кури. Будемо мати ми свої яйця і щось якось будемо жити. Мені здається, що ми мусимо жити. А як вже будемо, то не знаю, як вже нам вийде. Спасибі вам, пані Надія, за такі позитивні емоції, та якими ви поділилися з нашими глядачами, за ваш оптимізм. Отже, нагадаю, Надія Мартиненко, підприємиця, флорист, власниця квіткових магазинів, була в ефірі громадського інтерактивного телебачення. Хай вам щастить, ну і гарного, смачної Пасхи.